От зараз обговорюємо ці системні проблеми, на які, до речі, почав вказувати Володимир Зеленський. Чому він про це не говорив у Верховній Раді, як теж один із кроків на шляху до перемоги? Чому нам про це говорять наші західні партнери, а не представники нашої влади? Чому є такий розрив між вимогами президента і реальним станом справ? Володимир Зеленський у виступі своєму у Верховній Раді сказав, що внутрішніх ворогів немає, а зараз, от в зверненні, 5 днів пройшло чи скільки, він каже, що в нас є внутрішній ворог, і з ним треба боротися. Що відбувається? Чому такий розрив і дискомунікація така? Ви знаєте, я не знаю, чому про це було сказано. Мені здається, що це вагомий аспект. Мені здається, що не було сказано, бо треба говорити про хороші новини, треба говорити про перемогу, а не говорити про проблеми. На проблеми вже реагують, коли вони виникають завдяки журналістам там, чи громадським активістам. І тоді вже, коли не можна не реагувати, з'являються якісь реакції. І реакція, ну подивимося, які там результати будуть, бо ми пам'ятаємо попереднє засідання РНБО з приводу втікачів депутатів і висновків якихось там, не знаю, висновків, поки що, я думаю, ніхто не готовий робити. До чого це призвело в результаті? Але, ви знаєте, коли ви кажете, чи потрібно про це говорити, от я переконана, що потрібно. В тому контексті, що нам критично важлива довіра громадян до держави. А такі скандали цю довіру вбивають. Тому що, даруйте, але коли прокурор і правоохоронець може купити собі інвалідність і звільнення від армії, і плюс гроші, плюс звільнення від армії ще для якогось одного свого родича або там товариша, який просто стає доглядачем за інвалідом першої чи другої групи, ви ж врахуйте, що ці, що в них можуть бути доглядачі, які також звільняються від служби у Збройних силах. І коли ми уявимо цю масу людей, які отримували від 500 тисяч до мільйона гривень взагалі щороку, які звільнялися від служби, які звільняли ще якихось своїх товаришів. Скажіть, хто після цього буде вважати службу справедливою? І це ключове питання, тому що це шкодить сьогодні обороноздатності держави. І без того, щоб його проговорювати, без того, щоб робити висновки, дієві висновки, щоб люди довіряли все-таки державі, ну дуже важко буде далі говорити громадянам про їхні обов'язки і при цьому не виконувати обов'язки держави, розслідувати такі речі і карати винних. А що дасть в цьому випадку засідання Ради національної безпеки і оборони? Давайте згадаємо перші засідання Ради національної безпеки і оборони, коли Володимир Зеленський боровся з олігархами. Я чомусь бачу телеканали олігархів в єдиному марафоні, і які спонсорує фактично держава. Коли треба було прибрати неугодних воєнкомів, бусифікація не зникла, вона ще посилилася по країні, ще більше посилилася. І ці факти, вони просто вилізають і так само і ззовні. Цим користується наш ворог, Російська Федерація, в першу чергу. Що ж тоді дає РНБО? Ну, розумієте, РНБО – це координуючий орган для силових структур і правоохоронних органів. І це, в принципі, міг би бути дієвий механізм, тому що правоохоронні органи повинні зрозуміти задачу, скажімо, визначення категорії осіб, це може визначити засідання РНБО, які мають зазнавати особливо там ретельної перевірки, по яким критеріям ці перевірки мають відбуватися. Адже я просто хочу нагадати, що, ну, очевидно, всі ці люди заповнювали декларації з 17-го року. В них ці пенсії були там вказані, але ніхто особливо не звертав на це уваги, аж тільки через 3 роки Великої війни на це звернули увагу. Тому я думаю, що НАЗК, наприклад, напевно, не звертало на це уваги. І не ставило питань щодо там, я не знаю, різного способу життя, до речі, щодо тих же керівників МСЕК. Да? Чи відповідають їхні статки їхньому способу життя, бо точно виникає питання, даруйте, а звідки стільки нерухомості, там, як було у цієї Тетяни Крупи. Ці питання мають виникати, вони не ставилися. І от якраз РНБО має координувати ті речі, щоб насправді правоохоронні органи просто-напросто робили свою роботу, так банально. Ну і взагалі, ну ви знаєте, це такий наш уже батіг останньої надії, я би так сказала.
Ще одну тему я хочу з вами обговорити зараз і, звичайно, і торкнутися України в тому числі. Вибори в Молдові. В Європейському Союзі зазначили, що уважно стежили за виборчим процесом в Молдові, і це голосування відбулося під безпрецедентним втручанням і залякуванням з боку Росії та її ставленників. Нині в Молдові підраховують результати президентських виборів. Як пише Reuters, чинна президентка Майя Санду отримала 42% голосів, її головний суперник, колишній генеральний прокурор Олександр Стояногло, набрав 26%. Тому тепер країну очікує другий тур виборів. В той час, як Санду виступає за європейський курс країни. Стояногло заявив, що розробить збалансовану зовнішню політику, яка передбачає зв'язки з ЄС, США, Росією та Китаєм. Що стосується результатів референдуму щодо приєднання країни до Європейського Союзу, то за попередніми даними 50,17% проголосували «за». Тим часом Майя Санду заявила, що заявила про спробу скомпрометувати виборчий процес. Давайте її почуємо. Молдова зіткнулася сьогодні і в останні місяці з безпрецедентною атакою на свободу і демократію в нашій країні. Злочинні угруповування разом з іноземними силами, ворожими нашим інтересам, атакували нашу країну, витративши десятки мільйонів євро, брехню і пропаганду з найжалюгіднішими засобами, щоб привести наших громадян і нашу країну в зону невизначеності і нестабільності. У нас є докази та інформація, що метою злочинної групи була купівля 300 тисяч голосів. Масштаб шахрайства є безпрецедентним. Метою було скомпрометувати демократичне волевиявлення. Пані Вікторію, от так, уважно стежимо за виборами в Молдові, але складається враження, що українська дипломатія тут трошки недопрацювала і в своїх навіть прогнозах і розумінні того, що ж насправді відбувається в Молдові. А де наш посол в Молдові? Ми ж знали, що вибори мають відбуватися. Це ж, наскільки я пам'ятаю, мав бути Олексій Данілов. Там Молдову можна було б об'їхати вздовж і впоперек, напевне, за місяць. Ну, напевно, можна. Не знаю, чим займався посол. Відверто кажучи, не відстежує його. Або вона не є там активно публічною. Там дуже багато українців. І вони живуть на країнах, під Молдови. І, до речі, є проблемою для уряду має Санду, тому що вони проросійські і російському. Я взагалі думаю, що шокуючі результати, зокрема референдуму в Молдові, тому що самі мешканці Молдови навіть 50% не проголосували за ЄС. От українцям це чути абсолютно дико, тому що ми боремося на це право бути у Європейському Союзі, і коли ти з мирної країни, і ти знаєш, що таке ЄС, тому що в тебе під боком Румунії, якою надзвичайні тиски, і ти бачиш поступ Румунії, і після цього менше 50% йде голосує. Ви розумієте, так 46% самі Молдові тільки проголосували на підтримку вступу до ЄС, а вже потім цю загальну масу 50+, її дотягувала діаспора з країн Європейського Союзу. Там, здається, найбільша діаспора проживає в Італії. Далі в Молдові діаспора – це дуже вагомий фактор, 20% виборів. Тому, насправді, оці 20%, які живуть в Європі, вони і витягнули результати цього референдуму. Інакше Молдова мала би відмовитися від євроінтеграції. Це означає, що проникнення російської пропаганди всередину Молдови є критично загрозливим. Критично загрозливим. Причому загрозливим і для уряду Майя Санду, і для України. Тому що якщо Молдова буде мати проросійський вектор, це точно створює для України дуже багато геополітичних проблем. Достатньо подивитися на карту, зрозуміти, що таке Придністров'я, і почути плани Росії відокремити Україну від доступу до Чорного моря, і тоді зрозуміти роль Молдови у російських планах. От ми не маємо права допустити реалізації цих планів Путіна у сусідній країні. Пані Вікторія, у Володимира Горковенко, він в нашій студії, є запитання до вас. А мене коротке питання. В проєкті бюджету на наступний рік нібито там була пропозиція збільшити фінансування для прокуратури. І на вашу думку, от цей скандал із прокурорами, чи як вплине на, зокрема, представників провладної більшості, аби не педалювати питання підвищення зарплати цим прокурорським працівникам, принаймні?
Ой, ви знаєте, подивимося, там засідання комітету має, здається, бути в середу. Дійсно, шокуюча така штука. Ми обговорювали проєкт бюджету в команді минулого тижня, і виявилося, що найбільше мали збільшити зарплату саме прокурорів. Вони мали отримати ще на додаток, там, здається, плюс 40 тисяч їхніх і так зарплат. І загалом на це в держбюджеті передбачалося майже плюс 3 мільярди гривень. І от тільки Ніна Южаніна з Європейської солідарності подала поправку скасувати це підвищення і 3 мільярди таки спрямувати на сферу безпеки і оборони. І комітет її підтримав саме через те, що виник ось цей скандал. Але сказали, що після цього дуже багато дзвінків, і сам генпрокурор Кості має прийти на наступне засідання для того, щоб обґрунтувати важливість і необхідність такого підвищення. Тому сказати остаточно, ця історія вже завершена, не можна, але однозначно, що останні стали, ну скажімо так, позбавили генпрокурора ну багатьох аргументів у цьому питанні. Пані Вікторія, в цьому контексті так само, ще, я так розумію, очікуємо підписання президентом цього законопроекту про підвищення податків. От мені цікаво, якщо на ці виявлені факти корупційних оборудок, скандалів, це тільки в одній області поки що, є факти і в інших областях, не такі, скажімо, крупні, але тим не менш. Мені цікаво, чи все-таки підпише президент цей законопроект, чи, можливо, він буде вагатися, і, можливо, є якісь варіанти, що він не підпише його? Ми звернулися з таким проханням, пані Ніна, зокрема, звернулася з таким зверненням щодо вето. І мені здається, що це точно не тільки позиція, це позиція бізнесу, і якщо бізнес буде говорити про цю проблему. Там же ж в чому основна проблема? А ми насправді обкладаємо тих, хто працює в білу, отримує зарплатню. Таким чином, насправді, найбідніші люди заплатять податок. А ті, хто знаходяться в тіні, вони нормально себе будуть почувати. Там же була пропозиція як альтернатива на підняти ПДВ, коли фактично ПДВ платять за споживання, купуючи якісь продукти. А коли ви чесно отримуєте свої часто зароблені гроші, і після цього саме на вас накладається навантаження, ну багато питань насправді виникає. І якщо бізнес, який не захоче йти в тінь, не захоче платити подвертом знову своїм працівникам, щоб втримати їхні ну зарплатню, не буде подавати голос, здається, що цей голос може